Друзі, часто ми чуємо, що життя не двокольорове, мовляв, білим і чорним, воно геть не обмежується, мовляв, треба лише спробувати, і ви побачите його різнобарв'я. Я особисто абсолютно погоджуюсь з тим, але при цьому згадую про медаль чи монету, у яких є лише дві сторони – орел чи решка. І знаєте, якби не пестили ви ту монету, інколи вона фіналізує вибір, і думаєш, це системність чи випадковість. І за всіх обставин героїзації лікарської системності найбільш страшно стикатися з винятком, який виглядає з тією героїкою як дволикий Янус, як дві сторони однієї медалі. Так орел чи решка? Однорічна дівчинка померла в броварській лікарні через недбалість медиків. Лікарі замість алергічної реакції понад 3 години лікували симптоми ковіду. Малятку призначили крапельниці і інгаляції, внаслідок чого вона знепритомніла, посиніла, лікарка не змогла надати першу медичну допомогу, а поки чекали на реанімацію, у дівчинки настала клінічна смерть. Що кажуть батьки, чи взяли на себе відповідальність лікарі, дізнавалася Ірина Луцак. Цього не може бути. Я просила Бога, забери мене, тільки не її. Я не хотіла, щоб це відбувалося. Я переживала, що я щось не так зробила. Я просила Господа, щоб цього не сталося. Однорічна Женя була третьою довгоочікуваною дитиною в сім'ї Ляшенків. Швидко навчилася ходити, нечасто хворіла та починала розмовляти. Іноді погано спала, але мама завжди знала, як вгамувати дитину. У такому випадку давала чай. Цього разу з новим смаком – ягідний. Через полчаса я услышала, что она у нее началось хрипение такое. Я подумала, что у нее забился носик, думаю, ну мало ли, может на улице где-то посложила. Але стан дитини погіршувався. Піднялася температура, і батьки, не зволікаючи, поїхали до Броварської центральної районної лікарні. 3:00 ночі, в закладі один черговий лікар. Врача позвали, он был весь заспанный, 4 раза переспрашивал, было ли у нас у кого-то симптомы COVID, было ли ребенок болел. Я ему объясняла, что ребенок вечером был здоров, никаких у него не было ни симптомов, ничего вообще, ни соплей, ни кашля. Маленькій Жені зробили швидкий тест на виявлення COVID-19, і він виявився позитивним. Пізніше ж прийшли результати ІФА-тесту, який коронавірусу не виявив. Проте медики все одно почали лікувати дитину за антиковідним протоколом. І зі слів матері, лікар, навіть не оглянувши горла, поставив діагноз – гострий ларингіт та відправив дитину в інфекційне відділення. А там аж до 7:00 ранку їй ставили крапельниці та робили інгаляції від запалення в горлі. Тим самим втрачали дорогоцінний час, коли Жені ще можна було допомогти. І вона, коли ми були в палаті, от якраз коли врач прийшла, вона отак от показувала, отак от прямо на горло. Вона вже говорити не могла, мама, вона показувала на горлишко і ну, вже смотрела просто перепугана і показувала на горло. Після цього врач опять на горло не посмотрела. І поки вже батьки вимагали вколоти антигістамінне, бо припускали, що це алергія на новий чай, завідувачка відділення знову призначила інгаляцію. Вона зробила десь 5 вдохів під час інгаляції, у неї різко почали рухатися руки та ноги, і вона обм'якла. І вона відразу почала синіти. Ігор поніс жінку. Делает ингаляцию, и там ей стало плохо. Тут бежит Игорь, кричит, она посинела, врач выбегает, ой, извините за выражение. Після чого лікарка схопила дитину і понесла до маніпуляційної. Там, за словами батьків, всі метушилися. Медпрацівники не могли знайти вентиль від кисневого пункту, щоб увімкнути кисень. А коли його таки відкрили, вже було пізно. У дівчинки наступила клінічна смерть. Тільки після цього викликали реанімацію, а за півгодини дитину інтубували. Ввели спеціальну трубку в трахею для механічної вентиляції легень. Вони зайшли, через 3 хвилини я услышала, що він сказав, інтубували. І ще через 2-3 хвилини він вийшов, сказав, серцебиение є, стабілізуємо. Через 10-15 минут он вышел, сказал, 90 на 60, сердцебиение есть, дышит через кислородную, ну, через трубку кислородную. Потім почалися нескінченні години очікування біля реанімації.
Спочатку за життя дитини боролися, потім її стан на кілька годин стабілізувався, а мама подумки молилася за доньку. Я в больниці, в реанімації сказала, що я її дуже люблю, я її дуже жду, щоб вона повернулася к нам, що вона сильна, вона дуже сильна. Та за словами лікаря, навіть якщо дочка виживе, то здоровою вона вже ніколи не буде. Тому що мозок без кисню через 6-8 хвилин помирає. А дитина не дихала 25 хвилин. Цей дорогоцінний час лікарі втратили, поки чекали на реанімацію. Замість того, щоб провести інтубацію власноруч. Знаєте, що лікар сказав? Він каже, я розтірялася. Ну, оце вам відповідь цих лікарів, лісорубів. Їх треба звільняти, їх треба притягувати до відповідальності. Чи має право лікар, який давав клятву рятувати життя людей, списувати свою помилку на розгубленість? Відповідь на це в Броварській центральній районній лікарні нам не дали. Нікому ми нічого не можна, не зобов'язані. Будь ласка, не перестаньте знімати. І ви через головного лікаря, через департамент Міністерства охорони здоров'я. Офіційний коментар від лікарні нам так і не вдалося отримати. А причиною смерті Жені в довідці лікарі записали пневмонію. Нині ж поліція відкрила кримінальне провадження за фактом смерті дитини. І поки лікарі навідріз відмовляються коментувати ситуацію, батьки, обидва адвокати, збираються боротися за те, щоб винних було покарано. А саме вимагають, аби лікарів звільнили та позбавили права працювати в медичній сфері. Ірина Луцак, Катерина Богданова, Євген Солодовнік, телеканал Київ.